Неподалік Хмельницького зіткнулося дві вантажівки. Жахливе ДТП сталося сьогодні вранці поблизу села Антонівці Ярмолинецького району. Водій однієї з фур з незрозумілих причин виїхав на зустрічну смугу. Чоловік загинув на місці. Водія іншої вантажівки, його дружину та дитину у важкому стані забрали до лікарні. Водій другої фури у реанімації також помер.